передивися, що тобі потрібно зробити. Ти маєш відчути, це дуже важлива тема, яка тобі і в драйві знадобиться, і тут. Щитовидний нахил, коли ми нахиляємо щитовидку. А тепер відчуй, що ти робиш отак посади на гортань і зроби такий, от ти на нього будеш трохи давити, і буде такий перекат. Відчуй, що воно так вух, качелі. Вот, от запам'ятай цю штуку. Тепер дивися, основна тема, не переключись з лайту, оцей режим, який ми пропрацьовуємо в другому, це медіум, там де плач. Не треба лайт, медіум, типу не роби розумієш? Розумієш, спочатку ми розчищаємо дорогу, щоб куди шлях, потім пропрацьовуємо відчуття плачу через фрай, що ми не давимо, а типу ниєм, що зв'язки і тоді вже по лупашем. І фрай. І тепер плотненько по цьому шляху. І. Ну, то це взагалі фірма. Типу. О, да, зрозуміла? Впрись конкретно. От тепер, от розумієш, да, була перша передача, друга, от тепер пішла вже третя. Ну, типу так, потім так, тепер вже так. Частинка, яка потім буде звучати як то оця от остання нота, кусочок неї, це все-таки head voice. Оцей має бути і потім мисли категорію підставити, а не зжати. Тобто, звук, дивися, не не це, а співай всі оці фрази. To include everyone.